Найважливішою загрозою на сьогодні є агресивні дії Росії, яка різними шляхами, засобами і методами намагається підірвати українську економічну базу, порушити суспільно-політичну стабільність, принизити соціально-культурний лад. Головним чином це здійснюється засобами інформаційно-комунікативного викривлення і фальшування дійсності. Ще з 91-го року Україна перебувала в інформаційному протистоянні з Російською Федерацією, що закономірно переросло у гібридну війну. Конфлікти з застосуванням як традиційної, так і інформаційної зброї із залученням нерегулярних збройних формувань. За роки незалежності Україна не вживала серйозних заходів щодо захисту національної інформаційної сфери, недооцінюючи серйозність наслідків допущення здійснення маніпуляційного впливу.